Заблокована країна. Триває всеукраїнська акція власників авто на єврономерах. Держави НАТО вступають за чітку перспективу членства України в Альянсі. Лисиця відповідальна за курник. Сенатори США проти призначення росіянина головою Інтерполу. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході за минулу добу поранені троє українських військових. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено, ще шість поранені. Російські окупанти понад два десятки разів обстріляли позиції ЗСУ. Із гранатометів атакували українські позиції поблизу Вільного, Травневого та Гнутового. А оборонні укріплення неподалік Жолобка та Чермалика накривали вогнем із заборонених калібрів. Неспокійно було і у районі Авдіївки. Звідти репортаж Ірини Баглай. Утро працював снайпер. Вот, ну, ближе туда, точнее, к рассвету, работал пулеметчик, их не ПК работал. Вот, работал по ближним позициям, работал, ну, прицельно. Такий ранок піхотинці вважають тут мирним. Але на цій дорозі, якою командир веде нас на нульовий рубіж, нещодавно тишу розривали вибухи гранат. Вистріла три було где-то. Я йшов цією дорогою. Вот, ну, работал гранатометчик, но он работал без ліквідаторів. Олександр пояснює, ця військова хитрість дає змогу дістати далеку ціль за будинками. Если выкрутить самоликвидатор, то есть она уже не летит 700 метров, она уже летит километры, ну, километр 100 где-то так. Бойовики змінили тактику. Якщо раніше вони намагалися розібрати бетонні будівлі, то тепер зосередилися на окопах. Вдень вони засипають гранатами. Ще зовсім юні, але вже досвідчені бійці за звуком можуть розрізнити, чи прицільний вогонь веде ворог, чи це провокація, і бойовики витягують армійців під постріл снайпера. Останній раз була когда отработали с ДШК, там тепло было видно за свет, отработали, то есть ну, снайпер отработал в ответ в больницу, правда, уже после того, как отошли. Та, як виявилось, бойовики не лише змінили тактику, а відступили з переднього краю. Трішки назад відступили, там тепліше, напевно. Тепловізор видно, що у них на передньому краї, де раніше вони якби посувались. Взагалі на даний момент не мелькає нічого. А от другу лінію, яку вони відбудували, там ну, видно, як вони ходять. І взагалі, що вони туди трішки переїхали. Жвавий рух ворожого транспорту піхотинці зафіксували нещодавно і на Ясиноватській розв'язці. Бойовики просто під час бою покинули свої окопи. Они просто бросали свои, ну, реально, СПшки, и приезжали бусики, их забирали, они уезжали. У бойовиків знову втрати. Троє загиблих, четверо поранених, а Донецьком котиться нова хвиля примусової мобілізації, про що пишуть у соцмережах місцеві жителі. 20 гранат вночі сюди прилетіло. Це крайня позиція, яка дуже близько до них. І ну, це ризиково виходить стріляти так, щось такого там мінометом, АГСом, там, тому що ну, можна по своїм попасти. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Польща запропонувала на Раді ЄС із закордонних справ персональні обмеження проти осіб, залучених до організації псевдовиборів у окупованих районах Донбасу. Питання санкцій напередодні обговорили міністр закордонних справ ЄС. Коли та яких заходів очікувати, розкаже Олена Обрамович. Про те, що вибори на окупованих територіях Донбасу є незаконними та нелегітимними, Євросоюз заявив одразу після їх проведення. Українська сторона неодноразово закликала Брюссель розширити санкції. І міністри, схоже, погодились. Принаймні, верховний представник ЄС Федеріка Могеріні запевнила, буде вжито нових заходів. Ми висловлюємо повну єдність ЄС щодо позиції, яку ми вже оголошували – невизнання так званих виборів, які були проведені 11 листопада на Донбасі, а також наше занепокоєння активністю в Азовському морі, що не лише шкодить українській економіці, а й зачіпає судна під європейськими прапорами. Ми й надалі працюємо над цими питаннями, зокрема щодо впровадження відповідних обмежувальних заходів найближчими тижнями чи днями. Яких саме санкцій очікувати, Могеріні не уточнила. Та дипломати пояснили, до чорного списку будуть додані прізвища осіб, причетних до організації псевдовиборів. Певні країни вже підготували свої пропозиції щодо таких списків. Це ті кроки, які не потребують додаткових дискусій, бо є частиною загальної політики ЄС з невизнання анексії Криму. Говорили про те, як допомогти Україні з реформами та покращити гуманітарну ситуацію на Донбасі.
Я думаю, це дуже добре, що в нас знову на порядку денному Україна. Минулого разу це питання розглядалося в березні. Переконаний, ми повинні стежити за процесами в Україні та реформами, на які так чекає населення. Останні дані про страждання мирного населення вздовж лінії розмежування свідчать, що нам потрібно поговорити з Україною про те, чим можна їм зарадити. Важливо також не допустити, щоб цей конфлікт перетворився на заморожений, про який ми потім просто забудемо. Більше українських питань Рада ЄС обговорить уже через місяць. 17 грудня у Брюсселі відбудеться Рада Асоціації Україна-ЄС на урядовому рівні. І, можливо, саме тоді буде оголошено про нові імена в санкційних списках. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Посилювати співпрацю в оборонній сфері домовилися глави МЗС країн Євросоюзу напередодні на зустрічі у Брюсселі. На ній схвалили 17 проєктів, серед них розробка нових систем озброєння та створення навчального закладу для підвищення кваліфікації співробітників спецслужб. Проєкт із структурної співпраці стартував рік тому. Наразі в ньому беруть участь 23 країни Євросоюзу. Надати Україні чітку перспективу членства в НАТО та ЄС, закликали учасники парламентської асамблеї НАТО, яка завершилася у канадському Галіфаксі. Про це йдеться у спеціальному звіті під назвою «Протидія російським гібридним загрозам оновлення». Окрім цього, у документі міститься заклик до розв'язання проблем так званих «сірих зон» у Східній Європі. Мовляв, залишаючи там країни у невизначеності, Захід заохочуватиме подальшу російську агресію. Угорщина не перешкоджатиме участі України у зустрічі міністрів Альянсу, але й надалі блокуватиме засідання комісії Україна-НАТО. Таку заяву під час саміту у Брюсселі зробив очільник угорського зовнішньополітичного відомства Петер Сіярто. Будапешт невдоволений тим, що Київ досі не змінив мовну статтю в основному законі і обіцяє протистояти євроатлантичній інтеграції України. Польща тимчасово повертає контроль на внутрішніх кордонах ЄС. Із 22 листопада до 16 грудня межу з Німеччиною, Литвою, Чехією та Словаччиною можна буде перетнути лише у визначених пунктах. Перевірки проводитимуть також на литовищах і морських портах. Контроль вибірковий і стосуватиметься лише осіб, які виїжджатимуть до Польщі. Заходи безпеки в Україні посилюють у зв'язку з кліматичним самітом, який відбудеться у Катовіце на початку грудня. На кордоні з Білорусією пікетують власники машин з євро-номерами. Вони вимагають зменшення вартості розмитнення автівок та скасування двох законопроєктів щодо митних ставок, ухвалених без урахування вимог громадськості. Прикордонники запевняють, акція протесту не заважає руху через державний рубіж, той відбувається у штатному режимі. А ось у столиці через мітинг власників машин з євро регістрацію знову заблоковані центр та урядовий квартал. Крім того, обмежений рух громадського транспорту «Київпастранс» довелося змінити графік кількох маршрутних автобусів. Протестувальники погрожують перекрити також трасу «Київ-Бориспіль». Загалом пікетувальники сьогодні перекриють автошляхи у майже півсотні українських міст. Вони оголосили протест безстроковим і назвали його акцією громадської непокори. Поблизу Рівного міжнародну трасу блокували на пішохідному переході. Поліція організувала об'їзні шляхи для машин в обидва напрямки. Їх скеровували через автозаправку. Це обурило протестувальників. Вони намагалися перекрити і додатковий проїзд. Між правоохоронцями і учасниками акції виникли суперечки. Поліції довелося стримувати пікетників, щоб уникнути провокацій. Одного з водіїв затримали. Взяли за моду перекривати автомобільні дороги. За фактом перекриття автомобільних доріг так само буде, планується відкриватися кримінальне провадження. Це дрова. Отам далі їжа в пакеті, я певно. Це печиво, хліб, чай, яблука, кетчуп, сіль, масло. Ну такі, щоб можна було швидко перекусити і далі стояти, акцію протесту проводити.
Другу добу триває перекриття траси Київ-Чоп на Закарпатті. На акцію вийшли ще напередодні вранці. Єдиної вимоги протестувальники не мають. Натомість висунули цілий список претензій від подорожчання дров до розмитнення автівок. В обидва напрямки на трасі міжнародного значення утворилися кілометрові затори. Пікетники не пропускали навіть рейсові автобуси, в яких пасажири вже провели по 20 годин. Ближче до ночі блокування дороги частково припинили, однак зранку поновили. Кажуть, чекають реакції від обласної влади та своєю чергою їхати на мітинг не збираються. Я їду на похорон цього. Тож можна було пропустити, всякі є причини у людей. Та ми не вибачаємося за незручності. Я теж вибачаюся, але прошу пропустити. Жінка одна їде хора. Ви не вірите того? Ви то не вірите. Ми вважаємо, що це неадекватна абсолютно акція. За блокування транспортних комунікацій передбачена стаття у Кримінальному кодексі. З цими людьми має займатися поліція. У парламенті створюється група «Опозиційна платформа за життя». До неї, зокрема, увійдуть нардепи Юрій Бойко та Вадим Рабінович. Про це йдеться у заяві нової депутатської групи. Там зазначено, що всі опозиційні сили, нелояльні до влади, повинні об'єднатися заради миру, стабільності і розвитку України. Опалювальний сезон нарешті розпочато у Сміліщині, Черкащині. У будинках містян потепліло, але вони знову вийшли на протест. Адже угоди між міською владою і «Нафтогазом» досі не підписані. Чого вимагають люди, розкаже Даніл Снісар. Уже два дні, як у квартирах жителів Сміли, нарешті потеплішало. Але дороги в місті знову перекриті. Скільки стоятимуть, люди не вирішили. Аби було хоч де трохи зігрітися, поряд із трасою активісти встановлюють намет. Причина обурення не нова. «Нафтогаз з владою вимагають, щоб наша смілянська місцева влада взяла борги на місто. Мешканці категорично проти. Шини, прапори і навіть гарячі пиріжки. Міський голова революційні настрої людей підтримує. «Взяли нас в полон, і ми ще за це повинні заплатити вам. То це верх цинізму вже тоді. Вибачте, але цього не буде. На коліна Сміла більше не стане. Заявляю всім, передайте, будь ласка, всій Україні». Опалювальний сезон в Україні розпочався місяць тому, але не у Смілі. Холодні батареї в квартирах, школи на вимушених канікулах, закутані діти в садочках, скасовані операції в лікарні. Усе через борги приватної компанії «Сміла Енергоінвест», яка опалювала місто з 2010-го. Люди справно платили за її послуги, але з «Нафтогазом» компанія не розрахувалася і завинила майже 86 мільйонів гривень. Навесні місцеві чиновники розірвали договіри з приватниками, але борги «Нафтогаз» тепер намагається повісити на місто. Проти власника «Енергоінвесту» відкрито кілька кримінальних проваджень за зрив опалювального сезону у Смілі та привласнення державних коштів. Але судів він постійно уникає. «Перенести в зв'язку із тим, що він буде перебувати в відрядженні місті Маріуполь Донецької області». Відстоювати своє право на тепло та справедливість люди планують до останнього. «Одного добиваємося, щоб «Енергоінвест» таки ж по справедливості засудили. Є прізвище, є люди, які ці гроші крали. Чому судочинство повинно доказати? Прізвища повинні бути. Доказати, і вони повинні платити, а не ми». Зібратися знову суд має 3 грудня. Даніл Снісар, В'ячеслав Нікіфоров, телеканал «Інтер», Черкаська область. У селі Червоне на Закарпатті діти вчаться у колишніх конюшнях. У такому навчальному закладі ані їдальні, ані вбиральні дах тече, а на стінах тріщини. Та доки 150 учнів туляться у стайнях, за кілька метрів чагарниками заростає новобудова, що мала би стати новенькою школою. Чому зупинилися будівництво, з'ясували мої колеги. Учні Червонівської школи майже звикли навчатися без світла. Щойно починається дощ, класи знеструмлюють, бояться замикання. У проблемних місцях розставляють відра. «Аж два маємо, так ставимо, і туди в нас кап-кап-кап капає. Не капає, а тече прямо. В нас прямо капає, прямо з вуст». А у сусідньому класі нещодавно відколовся великий шмат стелі. На щастя, нікого не притиснуло. «Було. Потолок там падав. На Кослава Богу всі були на перерві, то зразу відремонтували».
Директорка школи розповідає, нинішньому приміщенню навчального закладу більше як 120 років, а колись тут були стайні. Приміщення чеської панської конюшні. От до тих пір іде старе приміщення. Далі ця частинка добудована приблизно у 85-му році. Штукатурка обсипається, дах тече на стінах великі тріщини, вікна старі, взимку з них сильно димає, тож доводиться заклеювати клейонкою. А в баральні взагалі на вулиці, там же і рукомийники. На обід дітей возить автобус у сусіднє село за 6 кілометрів. Уроки фізкультури проводять лише на вулиці, адже спортзалу у закладі немає. Коли зима приходить, сніг, ми все чистимо, пісок носимо, убираємо, щоб хоч якось займатися. У всіх школах зараз йде ремонт, і в нас бачите, які ремонти. У школі понад 150 учнів. Батьки возять їх сюди із кількох сусідніх сіл. От діти венгерські хочуть до нас іти вчитися, хочуть вивчати українську мову. А де? Класи такі зараз 3 на 3. Новий заклад почали будувати 2011-го, але нині зведений перший поверх будівлі вже проростає чагарниками. У 2014-му держава припинила фінансування. Щоб завершити роботи, потрібно 52 мільйони гривень, кажуть у сільраді. А їхній щорічний бюджет – лише 200 тисяч. Ці ланки, ці гілки влади знають, про це. Там передбачено дуже багато чинників, які мають впливати на виділення коштів. Ми це все готуємо, однак не беруться до розгляду ці об'єкти. Цього року місцеві чиновники відкоригували проект. За новим планом у будівлі мають розміститися школа, садочок і сільрада. Проте чи зможуть втілити його у життя і коли саме, наразі невідомо. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Словаччині затримали банду, яка доправляла в країну нелегалів з України та Сербії. Схему незаконного перевезення і працевлаштування налагодили 4 чоловіків. Як повідомили в поліції, за працю заробітчанам платили копійки. За рік ділкам вдалося переправити до Словаччини близько 1000 нелегалів. За такий бізнес підозрюваним загрожує до 8 років ув'язнення. Не допустити обрання російського генерала новим очільником Інтерполу закликали Білий дім та Генасамблея Інтерполу в Сенаті США. Спільну заяву оприлюднили 4 сенатори від обох партій. Мовляв, призначити представника Росії все одно, що, цитую, зробити лисицю відповідальною за курник. Політики нагадали, що федерація раз у раз зловживає Інтерполом для зведення рахунків і переслідування політичних опонентів, що призводить до підриву демократії та зміцненню авторитарного режиму Путіна. Нагадаю, на посаду голови Інтерполу претендує ветеран російської МВС і зовнішньої розвідки РФ Олександр Прокопчук. За даними українських правоохоронців, Прокопчук – кадровий співробітник російських спецслужб, інфільтрований в організацію. У разі його обрання президентом відомства Україна розгляне питання про призупинення членства в Інтерполі. Велика Британія може залишитися без прем'єр-міністра вже найближчими днями. Депутати збирають голоси за вотом недовіри Терезі Мей. Як це буде і чим може обернутися? Світлана Чернецька з Лондона. Цей будинок на Даунінг-стріт 10 скоро може мати нового квартиранта. Нинішній мешканці Терезі Мей загрожує відставка з посади прем'єра. У такому разі їй доведеться пакувати речі та виселятися. Депутатам не подобається текст її угоди щодо умов Брекзиту. Якщо аналізувати угоду, то може здатися, що одна сторона пішла на більший компроміс, ніж інша. І це можна сказати про обидві сторони. Але, звісно, є депутати, які вважають, що Тереза Мей зрадила британські інтереси в переговорах і пішла на більший компроміс. До парламенту й далі надходять листи про недовіру до прем'єра. Їх пишуть соратники Мей із консервативної партії. 25 депутатів зізналися, що теж надсилали такі послання. Але листів може бути й більше. Коли зберуть 48, прем'єрці загрожує вотум недовіри. Це буде таємне голосування. Ви знаєте, зміна прем'єра не зробить переговори з Брюсселем легшими. Навпаки, буде ще більше невизначеності. Є ризик, що це затримає і переговори, і зрештою Брекзит.
Якщо голосування щодо вотуму недовіри таки відбудеться і прем'єр програє, консерватори оберуть нового лідера, і Мей не матиме права висувати своєї кандидатури. Проте, якщо вона отримає більшість голосів на свою підтримку, то залишиться прем'єром і отримає імунітет на один рік. Я вважаю, що прем'єр діє правильно, і важливо, аби люди якнайбільше підтримували її, щоб вона уклала угоду, яка буде найкращою для Британії. Сама Тереза Мей йти у відставку не збирається, навіть не зважаючи на такий тиск соратників. Вже в неділю лідери європейських країн мають зібратися в Брюсселі, щоби затвердити угоду про розлучення. І, звісно, слабка домашня позиція Терези Мей не сприятиме її авторитету на європейській арені. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Іспанські курорти потерпають від негоди. Унаслідок шторму та злив затопило Балерійські острови та Канари. Загинула літня жінка, її будинок залило водою. На острові Тенерифе 10-метрові хвили знесли балкони готелів на першій лінії. Від стихії також постраждали деякі портові міста на материку. У Малайзії шторм знищив кілька вуличних кав'ярень та ресторанів. У Барселоні оголосили червоний рівень небезпеки. У Грузії оголосили кредитну амністію. Уряд домовився з банками про списання боргів на півмільярда доларів. Місцеві ЗМІ пишуть, що це частина виборчої кампанії, адже за півтора тижня на громадян чекає другий тур президентських перегонів. Ініціативу щодо таких дій приписують мільярдеру Бідзіні Іванішвілі. Очікують, що на знак вдячності за кредитну амністію громадяни проголосують за його протеже з партії «Грузинська мрія» Саломе Зорабішвілі. В країні нарахували понад півмільйона боржників, кожен винен не більше 700 доларів. У Греції дозволили вирощувати марихуану на експорт, а також використовувати її у лікуванні. В уряді це пояснюють неабияким попитом на канабіс у інших країнах, зокрема Канаді та Ізраїлі. Також урядовці серйозно налаштовані стати великим світовим експортером конопель. Водночас запевняють, говорити про повну легалізацію наркозілля в Греції ще зарано. Безкарно в Україні зможуть використовувати психотроп лише за медичними показниками та за відповідним рецептом. Так планують полегшувати біль в онкохворих і пацієнтів з неврологічними недугами. Наразі повністю легалізована марихуана лише у двох державах світу – Канаді та Уругваї. Британські розробники пропонують новий метод утилізації пластику. Це пристрій, здатний перетворювати на цінну сировину навіть ті відходи, які раніше не переробляли. Як працює дивовинахід? Далі в сюжеті. Засилю пластикового сміття на планеті може зарадити метод термічного розщеплення, запевняють британські інженери. Принцип роботи їхнього винаходу полягає в тому, що пластик під час нагрівання розкладається і завдяки особливій системі сепарації перетворюється на корисні у промисловості речовини. Пластик, як правило, є довгим вуглеводневим ланцюгом, тому ми використовуємо теплову енергію, щоб розбити його на дрібні фракції. На виході нам вдається конденсувати його у воскову та олійну частини. Далі їх можна використати як сировину для виготовлення нового пластику та палива. Один такий апарат доволі компактний, але потужний. За рік він здатен переробити 7 тисяч тонн пластикових відходів. Наша установка – це 6 вантажних контейнерів, які закріплюються і з'єднуються між собою. Зібрати і запустити її можна за 4 дні. Це не просто пристрій для переробки, це частина автономного промислового обладнання. Проблема забруднення пластиковими відходами – один з найбільших екологічних викликів для планети. За прогнозами вчених, якщо людство не схаменеться, то до 2050 року в Світовому океані буде більше пластику, ніж риби. Досі у світі на повторну переробку йшло менш ніж 10% уживаних речей з пластмаси. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». В Італії викрили контрабандистів цуценят. До розподільника в Бергамо песиків привозили з Угорщини, Польщі та Словаччини. Там їм виготовляли підробні родовідні і продавали вже в 10 разів дорожче. Карабінери вийшли на ділків торік, коли ті намагалися переправити 65 собачат, занадто малих, щоб відокремити їх від матерів. До того ж, перевозили цуциків у жахливих умовах.
У Білий дім привезли різдвяну ялинку. Зустріли лісову красуню, президент Дональд Трамп із дружиною Меланією. Дерево доправили на спеціальному возі, запряженому двома кіньми. Ялинка сягає 6 метрів заввишки і важить понад 350 кілограмів. Цьогоріч вона приїхала з Північної Кароліни. Постачальника ялинки до президентської резиденції в США щороку визначають на конкурсі. Експедиція у глиб Марса. Таку амбітну мету поставила німецька космічна агенція. Там показали новітній зонд, який має зануритися на глибину близько 5 метрів, узяти зразки речовин із поверхні червоної планети та передати на Землю дані про хімічний склад і температуру. Це допоможе дізнатися, як утворилися космічні об'єкти. Прибуття на Марс запланували на 26 листопада. Коли ми виміряємо це тепло, ми більше дізнаємося про активність, динаміку марсіанського серця. Ми не просто хочемо побачити те, що знаходиться всередині Марсу, але і дізнатися, як влаштована планета. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. А я з вами прощаюсь до завтра. Приємного дня.